Російські медіа поширюють наратив, мовляв, США найбільше зацікавлені у продовженні війни, адже війна ведеться не на їх території, не їх людьми, а ще є можливість заробляти на продажі зброї. Війна – це надзвичайно дорого. Проте більшість озброєння надходить Україні в рамках військової допомоги, а не шляхом купівлі. Ані Україна, ані її союзники не зацікавлені у веденні війни. Її розпочала і продовжує Росія, у той час як Україна захищає свій суверенітет і право на існування. Зброя від США – це допомога для захисту нашої країни та світу від російських загарбників, які неодноразово заявляли про свої плани піти після України у наступ і на країни Європи. Ще раз пропаганда почала заявляти, мовляв, влада Києва влаштовує евакуацію 3 мільйонів киян, щоб примусово заселити ЄС українцями. Адже ЄС добровільно не погодиться прийняти стільки біженців, а Київ натомість будуть використовувати для розміщення контингенту НАТО. Однак план евакуації киян – це найгірший сценарій, який влада може застосувати у разі повної і довготривалої відсутності електроенергії, воду та теплопостачання. Підготовка до різних сценаріїв розвитку подій є одним із елементів цивільного захисту. Евакуація не має нічого спільного із примусовим заселенням ЄС українцями і тим більше із розміщенням контингенту НАТО. Це вже цілковиті вигадки російської пропаганди. Наступний фейк. Мовляв, націоналізація «Укрнафти», «Укртатнафти», «Моторсічі», «Автокразу» і «Запоріжтрансформатора» – це пограбування їхніх справжніх приватних власників. Акції стратегічних підприємств були прирівняні до військового майна та знаходитимуться під управлінням Міністерства оборони, аби відсіч російській агресії була максимально ефективною. Крім того, націоналізовані об'єкти мали ряд проблем. Наприклад, власника «Моторсічі» Богуслаєва було заарештовано з підозрою у держзраді. «Укрнафту» та «Укртатнафту» вирішили націоналізувати після заочного арешту їхніх співвласників Ігоря Коломойського та Геннадія Боголюбова російським судом у Казані, аби росіяни не вимагали арешту цих активів через міжнародні суди. Російська пропаганда ось уже кілька місяців поширює фейк, нібито Росія відбудовує Маріуполь, так само як вже 9 років поспіль відбудовує Крим. Однак Росія показує електорату лише красиву картинку будівництва в Маріуполі. Натомість російська пропаганда повністю опускає той факт, що саме армія Росії повністю зруйнувала Маріуполь, вбила десятки тисяч містян, депортувала тисячі українців, зокрема дітей, та позбавила їх можливості безпечно повернутися додому. Говорити після цього про відбудову абсолютно цинічно. Російські медіа продовжують транслювати фейк, нібито Польща не відмовляється від своїх планів захопити захід України. Однак Польща ніколи не заявляла про свої плани захоплення України та ніколи не претендувала на наші західні території. Навпаки, в цій війні Польща підтримує Україну фінансово, зброєю, гуманітарною допомогою та надає прихисток мільйонам українських біженців. Росія просто вчергове намагається перевести стрілки, нібито загроза для України – це Європа, у той час як єдиний справжній агресор – Росія.